Шановний Андрію Володимировичу, я думаю, що верх цинізму говорити про розгляд питань безпеки і оборони у парламенті сьогодні, коли журналісти оприлюднюють інформацію про те, що Верховний Головнокомандувач і його компашка розкрадають мільярди на армії, завозять контрабандою російське обладнання, постачають для армії, і потім наші хлопці життям платять за те, що Порошенко набиває собі кишені. Тому наша команда вимагає оголошення реальної перерви, зібрати всіх лідерів фракцій для того, щоб обговорити питання про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради для оприлюднення фактів розкрадань в армії. Якщо це правда, що оприлюднили журналісти, що президент Порошенко і його любі друзі розкрадають на армії, це величезний злочин, це державна зрада, і за це Порошенка треба розстріляти, якщо це правда. Парламент мовчати не може, коли оприлюднюються документи і докази про те, що тривають масштабні розкрадання в армії. Так само тривають масштабні розкрадання в Нафтогазі. Кожен українець платить з власної кишені за те, що Порошенко, Коболєв і ця компанія залазять у кишені до кожного пенсіонера, до кожного робочого, до кожного селянина, до кожного громадянина України, щоб виплачувати собі космічні премії. Ми зареєстрували проект постанови Верховної Ради про те, щоб голова Нафтогазу Коболєв і його правління, його заступники вернули до державного бюджету 1 400 000 000 гривень премії, які вони собі виписали. Президент мовчить, прем'єр мовчить, роблять вигляд, що нічого не відбувається. А морально в країні, де мільйони людей злидені, де більше 40% громадян живуть на мінімальну зарплату, виплачувати собі космічні премії і покривати це грабіжництво. Ми вимагаємо, щоб парламент невідкладно розглянув нашу постанову і повернули до державного бюджету премію 1 400 000 000 гривень, яку отримали керівники Нафтогазу. Ми вимагаємо, щоб парламент невідкладно прийняв рішення про скасування постанови уряду про підвищення цін на газ і ввести мораторій на підвищення тарифів. Люди не можуть платити космічні тарифи. Влада грабить на Нафтогазі, на армії, на обороні, пенсіонерів грабить, і кожен українець повинен за це платити. Ми вимагаємо дій, припинити грабити, розслідувати злочини президента, повернути вкрадені гроші в Нафтогазі, скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ і ввести мораторій на підвищення тарифів, щоб захистити українських громадян. І ключове – це чесні вибори. Міністр внутрішніх справ Аваков заявив про масовий підкуп виборців, який організовує президент і його сатрапи на чолі із Березенком і Кононенком. Ми зареєстрували проект постанови парламенту, щоб викликати до Верховної Ради силовиків для 30 секунд, будь ласка. Щоб силовики прийшли до парламенту і прозвітували про відомі їм факти підкупу виборців. Порошенко хоче за рахунок підкупу виборців отримати владу. Дірку від бублика він отримає, а не владу. Ми не дамо йому фальсифікувати вибори. Ми вимагаємо від голови парламенту негайно викликати до Верховної Ради всіх керівників силових структур і прозвітувати перед українцями, що вони роблять для того, щоб зупинити фальсифікації Порошенка і спробу... Дякую. Від "Опозиційного блоку" до слова запрошується Вілкул.